Сморід з підвалу по всій багатоповерхівці неймовірний. На щастя, камера запах не передає. Таке перше враження від малосімейки у центрі Ужгорода. Мешканці правого крила, це майже 70 квартир будинку номер 7 на вулиці Заньковецької, з 2 січня сидять без води. Вода стратегічна, знаєте, не? Сировина. І людям потрібно ежедневно. Ніхто не займається цим. Треба платити за 3 кубика води, а її нема. Людей або по магазинах, а вже не хочуть, вже заборонили в магазинах, кажуть, що вони проти за воду, то вже то немає. Носять, розумієте, воду із бутилками. Дочка, жінка, розумієте, коли хто. В підвалі, розумієте, там прорує. Будинку понад 40 років, і ржаві труби не витримали й обвалилися. В підвалі стоїть вода, звідси й сморід, і антисанітарія. Труба, яку десятиліттями ніхто ніколи не обслуговував, ніяк не витримала. Вона віджила своє, згнила і впала на підлогу. 6 січня частково вдалося відновити водопостачання. Але, як кажуть сусіди, що там воно вже в тому місці, де його під'єднали кое-як, воно вже знову зв'язиться і знову проре. Ну і не буде води опять-таки в усьому будинку. 300 тисяч гривень – така сума потрібна для відновлення водопостачання у будинку. Мова йде про заміну майже 600 погонних метрів труб. Самотужки відремонтувати аварію жителі малосімейок не в змозі. За фінансовою підтримкою від імені мешканців голова ОСББ звернувся до міської влади. Питання розглянули депутати на останній сесії Ужгородської міськради 18 січня 2019 року. Прийняли рішення про виділення коштів в сумі 239 тисяч 200 гривень для того, щоб цю ситуацію вирішити і щоб мешканці нашого міста мали якісне водопостачання за кошти бюджету нашого міста. Це 80% необхідної для ремонту суми. Решту вже зібрали з мешканців будинку. Найближчим часом відновлення водопроводу розпочнеться. Проте обсяг робіт суттєвий і тривалий за часом. Тому ще кілька місяців людям доведеться обходитися без води. Користуючись нагодою, голова ОСББ звернувся до жителів малосімейок, аби попередити подібні ситуації в майбутньому. Зрозумійте, що зараз ви самі керуєте своїм будинком. І зараз вам не треба чекати ніяких подачок ні від кого. Ви мусите зрозуміти, що якщо ви не будете платити внески, вони не такі вже страшно великі, непідйомні, то у вас нічого не буде.